Ми напередодні чергової 32-ї річниці Чорнобильської катастрофи. Наша команда пропонує розглянути законопроект 4442, який відновлює соціальні гарантії для чорнобильців, для цих героїчних чоловіків і жінок. Соціальні гарантії, які встановлені законом про соціальний захист ліквідаторів Чорнобильської катастрофи, але дія цього закону зупинена. І в ручному режимі рішенням уряду, залежно від коштів, передбачених в державному бюджеті, вони регулюють виплати чорнобильцям. Конституційний суд України двічі приймав рішення про те, що це незаконно, що видатки державного бюджету мають встановлюватись виключно законом про державний бюджет, а закон про соціальний захист чорнобильців має виконуватися. Наш законопроект 4442 повертає чорнобильцям пільги, відновлює дію Конституції в частині соціального захисту чорнобильців. Ми дуже сподіваємося, що так само буде відновлено харчування дітей у школах, які проживають у територіях, постраждалих від радіаційного забруднення. Зокрема, Чернігівська, Житомирська, Волинська, Київська, Сумська, і Полтавщина, і цілий ряд інших територій України, де у дітей забрали безплатне харчування в школах. Воно і коли було копійчане було, там 7 гривень на день. У тюрмі більше витрачають на харчування в'язнів, ніж дітей у школах. Але й те забрали. І сьогодні діти, особливо діти з малозабезпечених сімей, з багатодітних сімей, треба шукати можливості, щоб прогодувати дитину у школі. Ми вважаємо, що це обов'язок держави. І найменше, що може зробити держава, щоб подякувати чорнобильцям за їхню героїчну роботу 32 роки тому.